Кожен з нас має право на мрію. Кожен з нас має право на професію. Ми зможемо досягти успіху. Тут починається шлях до справжньої професії. Тут бачить потенціал кожному. Це Піщанобрідський професійний аграрний ліцей Кіровоградської обласної ради. Мене звати Михайло. Я маю порушення слухом, але я навчаюся на кухаря. І готувати – це моя суперсила.